Коли піду я в поліну та вломлю ворену, на і собі заспіваю про свою маржену. Та корови маю мудрі читають газети, кобила гре в дрембу, бек читав про тесе. Щоб пізнати справжність гір, варто їхати у високогірні села, де століттями у спадок передаються секрети та традиції давніх предків. Таких поселень у Карпатах можна знайти чимало, але особливо серед них вирізняється село Кваси. Неймовірні краєвиди, чарівні ліси та високогірні полонини – все це створює неповторність Рахівського району серед інших районів Закарпаття. Завдяки географічному розташуванню село Кваси відоме як один із найпопулярніших туристичних центрів України. На Рахівщині занепадає вівчарство. В умовах, коли держава не підтримує тваринників, вівчарі-самотужки, частіше у збиток собі, продовжують справу своїх дідів. Кажуть, що робота щороку стає тяжчою, а багато пастухів взагалі відмовляються від цього заняття. Завдяки таким газдам, як Дмитро Шушман, житель мальовничого села Кваси, незважаючи на труднощі в утриманні овець, ще можна придбати натуральні продукти вівчарства, такі як сир, бринзу та вурду. Ці продукти в давнину виготовляли наші діди та прадіди. Пан Дмитро з радістю погодився провести невелику екскурсію по своєму господарству. Слава Ісусу! Навіки Бог слава! Як всі маєте? Вас приветствує Кваси 188 Шушман. Прозиваються Папу Дмитро. То прозиваються це? Йо, прозиваються Папу Дмитро з Города. Папу Дмитро з Города? Так. А чого то так? Так, що мої батьки, Ніню Дзясінський, мама Лазищини, ми фамілія наш Шушман, дічуки, баюри, то все наша родня. Баюре? Так, з Лазищини. Yeah. А дічуки з Ясіні. О, це все десь колись. Я це не знаю, вона розказувала. Мама, Ніня, все купили город це тут. Ага. Ну, а родом мої наші предки з Ясінці. Тут дідо жив, та й баба жила, і так. Зайшло це все. Папуля зайшли в Кваси. Це ще називає Мещенка. Оля Славко, зайкан сусід, котрий се займає строїтельством. Строїтель? Я, він строїть. Він має там кози, свині, а я маю коні, корови, вівці. Це як газда на цілі Кваси, ведь? Пів Квасів. На пів Квасів, газда? На пів Квасів. Це файно діло. Ну. Це файно діло. Та й так. Ну, а сіно де робити на вівці? Сіно. Онде маю ще 3 копійки, он там кошу. Я Джорджава Прилука під Менчалом. А он до тут, недалеко тут я маю три сінокось, там вже ще 2 копійки маю та й оборі. Косите вручну це маєте? Я маю косілку австрійську. Самохідна це? Така дискова. Ага, та й косить файно? Косить, але так, як косить, так косить, ну що буду брехати. Ну вже таки не я груди, бо я груди можу крутити його масло, брендю, сметани. У радіатор все? Та й кулешки. Бивайні. Так. Ясно. І кілько ви маєте овець? Маю 40 овець, 2 корови та й 2 коні. Це кілько сіна вам треба на сусідку? Так, мені на вівці гіє 300 метрів, по 3 метри на вівцю. Ну, але я тепер на даний момент, тепер вівці рушили помаленьки, значить, я їм даю 2 відра ячменю. Он де валове, зараз. Якщо ви не спішите, не спішимо. Ну, я зараз вівці заганяю ферму, беру відра, розсипав, кладу їм сіна, наношу в баню води і вони собі. Це все в Квасах у нас кажуть, що котрий багач тот, котрий возиться на мерседесі, ланц має на 2-3 пальці на шиї, хрест у 5 кіл. А в мене светер має 5 кіловий з вівці Букулаї. Від ланца того мерзне. А я, ну, та й так. Данило, он до, його він це там уродив, але він то дав дітям, то живе в селі. Ага. У нього кілько, у нього є? Я не знаю, у нього там віддав, у одного, у нього 30, а у сина 25, то не 30, десь у чогось. Але малий дгорі, а він у долині.
А ви маєте телефон, який я знаю? Бо я маю той не... Я. Я йому рано дзвонив, він не бере. Поза зону? Йо. Правильно. Добре. І дамо сюди дивитися нові очки. Зараз я фічкну. Глядіть, я насиплю зерна. Ага. Це мене зараз прийде там дамань. Це ви собі сфотографуєте. Одну минуту. Каждый день. Я раз на день. Порушили значение. Оці. Я смотрю. Это. Вот. То у вас це пшениці? Ячмінь. А на коров'яче молоко, молоко збут маєте, да? У мене коровка та й телечка, я продав корову. А я корову теж упросив. Я хочу казати, що Бог знає, палитися, виграв тендер. Ага. 3 роки назад я був в Австрії. Ну, мене пригласили так, естеси був Анатолій Михайлович. Він тепер Керон Тесе. Ну, він з Тесе виграв, я виграв тендер, 3-те місце, візьмив по сироварні, та і Петрюк. Елько? То, Елько. Ну, нас троє. То мене пригласили в Австрії, я був в Австрії 2 тижні. Були ж на курорті? Усюди ми були, возили нас, та ще дали нам по 300 євро за пусто. А я за пусто? За пусто не дали? За те, що держите він? Онде. Ці сюди, бо я тепер, ну я чесно кажучи, не хочу ці фалити. У мене є ще друг, Саша Мартин. Ну він по зеленому туризму, а я по вівчах. Ну, та але ми вже, як се каже, разом робимо. Вже буду. Ми, та он там він нам дали ще саполонина така. Он там омна. Ну завжди, то Лопушенська щеса, це то Квасівська. То Квасівська щеса. А в Лопушенці друга щеса. Ну, не Лопушенці. Так, але в нас є Квасівська щеса, там, куди йдеш через щесу, йдеш, переходиш на Близницю і у Дрегобрат дорога. Там, де то ти, котаджі, на Дрегобраті. Ну. Ага, то з цього боку. Я з цього, от то воно там. Ну, там ми були собі там в Австрії, побули, побували. Тепер подарили мені, що подарили, електропастух. На, ну не на міні лично, на вівці, на 2 гектари. Два гектари? Дали панель тут, дали мені акумулятор. Ну, в общем, всі тут причандалі, котрі йдуть на полонину щесу. Ну, але то розумієте, ще один є такий вопрос. Як я держу 40 овес, а отут від Надолини до Сідного ніхто не держить. Тепер Данило он де держить, теж 50 овес на собі сину. І там вже там хто 2, 3, 4. Тут нема по 5, тут таке 5-6 овес. Ну, але збут на брендів є? У мене є, звісно, у мене є. Я був, першу партію я відослав на Буковель. Я продав там на 15 тисяч. Другу партію ми відправили в Київ, а тепер я ще маю 250 банок брензі. Літрових? Півлітрових, ну всяких, ну. Але це все таке для туристів. От йдуть, кричать, хазяїни, брензі є. Скільки баночка? Баночка стоїть літрова 300 рублів,
а півлітрова 200 рублів. Ага. А 300 грамова 150. Чим менше фасовка? Так. Ясно. Що великими літрами ми не можемо. Ні, невигодно. Вигодно продавати малими. Ну, як? Бо онде на Буковелі, там ми були, там багато людей. В тисі приїхали, то те чорні. Ага. Та то вони, розумію, такі розсмакують, такі букують, такі. На кожен продукт є збут. І кожен, наприклад, я хочу продавати, як я і пересолю, то хто я купить трупу в мене? Тож так. Ну, а я беру такого на 10 кіл сира, 250-300 грам солі. 10 кіл сира, 250-300 грам солі. Так. А в урду? В урду, розумієш, трошки більше даю. Ага. Бо вона має скорості. Мішети з брензи? Бо я заказ, що можу мішети, ага. А я заказ, коли, та я маю три бербениці. Бербениці чиста брензі, без урди. А в банках літрових є трохи урди. Ну, але ми тут, як люди не беруть, то ми собі лишаємо. Ага. Тож є. Пироги їсти, якихось паланець, чого, це треба метати у цю бурньовку. А кажуть, не... Ви вівчерите чи ні? Я не вівчерю, я болгарив. Ага. Я багато годів проробував, але я не вівчерю, бо якби, якщо я буду мати тепер 100 своїх овець, якщо буде, буде. Та тоді будемо, я буду тобі йти. То ви з Данилом разом? Ні, я собі без Данила собі окремо, він на тій стороні стоїть, а ми собі окремо на цій стороні. То то лише два ботиї? Три є. Три. Завжди, тобі я не брехав. Щеса, Стрімчеська, Данило. Та й Кубаснюк, 4. А по кілька раз десь такого? Так, у нас було тоді 260, у Данила віддав 300 було, може більше, може менше. Та й там такі, тут було у Стрімчесті, бо якесь Стячево до них пригнав, було 500. Стячево? Йо. Ну, а тепер хотіли би, ми би хотіли би за це. Бо в нас кінчається ліміт на полонину, оренда. Ага. Ну. Та якщо продовжить нам, то будемо. Як не продовжить, то й... Та це не я, лічно моя полонина, це людська полонина. Але раз ми заплатили за неї 20 тисяч гривасів, у нас і рахує за мною. Ну там і корові, і вівці. Ні, лише вівці. Самі вівці. Коровів нема. Лише хіба мої, та й коні пасуть. Ага. Більше нема нічого. Ясно. Ну добре, давайте. Я даю хлопці, куди вели. Маю тут пару хромих, та хотів би. Він купував то, знаєш, таку голубу. Зелену тут у мене. Ні, де спрей тут. А ота ви даєте їм чи ні? Я не даю. Доки всі не покотять. Даю раз трошки зерна. Ага. Бо і так. Отак як вони у мене. Не сенці вони у мене. Так. Дуже. Кілька годів ви все займаєтесь, ну, відколи ви з вівцями? Чесно кажучи, у нас було весь мало раніше. Ми держали, коли мама покійна жила, було 5, 10, 15. Ну, там тут вже пару годів десь я маю. А тут мені маю в косах. Тут і туристів є, і ходять, питають брензю, вурди, все готово, хто молока, хто. То що, головне, яка б у себе в копійках падала. Бо... Ну як виживати тепер? Як не буду держати худобу, якби я пив, то буду сидіти в ярку лежати, як жеба.
Барани теж тут у Мішеню? Ні, тут у мене. Он де два ярчуки, я барани продав. Я дити. У мене тоді літній я. Ага, я. Йо. Але. Ну, та буду тепер, але того привезли мені з Києва. У нас різне, вони не я. Розумієте, наші гуцульські. Так раз їм ще хотів питати, що ви своїх баранів це міняєте? Я вон докупив, то того. Вони не привикли, це фрізи з Києва. Які, які? Фрізи. Фрізи? Фрізи, йо, два барани, вон до один, та й до другий. Хотів би наш кров трохи поміняти. Ну, а це буде, то буде, ну. Бог його, на море вони молоді, не крили, може, на другий восени будуть, не, таке. Тепер вівці закуповують румунські, великі, рогаті, товсті, худі. А мені вистачає до. Це гуцульська мироносна? Йо, це моє наша гуцульська. Я не хочу брехати, але я даю на них 4 відра молочка. Так. 14-літрове відерце. Ага, 14. Йо. Не хочу брехати, а веди такі, не будуть. Я всякі. Я й пісні. Ну всякі вівці, як вівці, вівці не ровен. Так? Так. А мені вистачає. Та й я маю і продати, і заплатити, та й собі ще лишиться. Торо. Ну, веш, іноді теж, веш, вони в'їдають. А трошки зерна. Тільки я не є мільйонер, що сім, тепер зерно стоїть 7 рублів 50. А мені що тут? На 40 колес я ходяв би мати півдруга тонни. А відки візьмете? А всі маєте? Маю, звісно. О, Люса, кінь ми торгують, коровами, хто що. Лиш головне би платили, то й би брали. А голова ще замерзає? Ні. Це не або путні? Ні, це головиця. Головиця, а то що? Така, знаєш, теплиця. А, теплиця. Ну, теплиця. Вона не замерзає. Не... Ні. Кінь має мати 1,50 м, це чисто кровний породистий гуцул. А не купують таких 1,40 м, 1,35 м, 1,45 м, 1,50 м, оде я, ребрюга. Пан Дмитро – надзвичайно весела та життєрадісна людина. Він знає багато закарпатських співанок, які наспівує після того, як впорається по господарству. І я веселий, я все вродив веселий, погину. Там собі я її посадити на гробі калену. Навчив я мстєвівці пасти коровки доїти. Ще ще мушу і навчити за подку смотрити. Веселіші часи були, та й сумні настали. Не годиться поділити і великі держави. Не годиться поділити та й поговорити. Одна одну хоче знати світу стребити. Я ударили два канони і посипала зелена. Не одна рідна мати є забулася сина. Не одна рідна мати і ні одна дівчина. Є забулася миленько, що вірно любила. Без попа, без дяка та й без домовини. По 100 хлопців, як соколів, ховають щоднини. Та кувала і за зулечка, і кувала, кувала, і на світі мсі не начала, лише набідувала. Недавно мсі його женив, год буде 12. Небагато дітей маю, лише не 14. Чоловік був не лінивий, я була завзята. 10 годів по одному твого де близнята. І піду я в поліну, та там сію женю. Таку собі жінку найду, покладу в кишеню.
Коли піду я в поліну та вловлю ворену, на і собі заспіваю про свою маржену. Та корови маю мудрі читають газети, кобила гре в дрембу бек читав про тесе. Овечка була в швалі, вішила сорочку, медвідь пішов у кремницю, приніс пива бочку. Єле добре вівці пасти, йде ще зеленіє, добре ще з тим любити, хтось розуміє. Але пасуть білі вівці та лиш поплаєви, ведуть дівку для Гіневи, як є до Бугаєви. Ведуть дівку для Гіневи, ніхто й не боронить. Нінько веде спереду, мамка ззаду гонить. І у цих учасних газдів високі пороги, я вже своє відспівав, бувайте здорові! Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк.